Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвієв. Сьогодні хочу поговорити на важливу тему, яка стосується так безпосередньо українців, в тому числі. Чому? Тому що українці досить активно подорожують по території Європи. Якщо ви зараз в Польщі, то досить багато українців їде з Польщі в Німеччину, з Німеччини в Польщу, з Німеччини в Чехію, з Чехії до Німеччини і так по всій Європі. А ви знаєте, що 16 вересня посилився контроль при в'їзді в Німеччину, з якої би ви країни не заїжджали. Зараз ми поговоримо якраз про цю ситуацію і про Чехію, які там зміни також, які зачіпають українців. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться, будь ласка, на канал. Це дуже важливо для розвитку каналу і для того, щоб більше людей дізнавалося про всю інформацію з Польщі, кордону та Європи. Дякую вам за вашу підтримку. Ну, по-перше, контроль на кордоні між Німеччиною та всіма іншими європейськими країнами, які оточують Німеччину, є вибірковий. Так, не всіх зупиняють 100%. Це вибірковий контроль. Але я вже неодноразово отримував повідомлення від українців, які перетинали кордон з Німеччиною, чи вони виїжджали, чи вони в'їжджали в Німеччину, що їх зупиняли, перевіряли документи. І випадки також траплялися, коли перевірили документи і не пропустили. Чому? Тому що, наприклад, їхали по візі, віза була протермінована. Їхали по карті побиту, вона була протермінована. Чи не було днів по безвізу, чи не було параграфа 24. Тобто це все потрібно враховувати. Ну і обов'язково потрібно враховувати, що зараз зі всіма країнами буде такий вибірковий контроль, під який попадають також українці. І з Польщею, і з Чехією, Швейцарія, Франція, Данія, Бельгія, Нідерланди, Люксембург. Тобто, з якої би ви країни не їхали, вас можуть зупинити і перевірити документи. Звичайно, обіцяють, що не буде заторів, не буде черг, все буде добре, все буде гаразд, але по факту виходить так, що все ж таки є і затори, і черги, і люди чекають якийсь певний період часу, щоб потрапити, наприклад, в Німеччину, якщо вони йдуть там з Польщі чи з інших країн. Звичайно, це питання піднімається країнами Європейського Союзу, і багато хто з політиків тих всіх країн, там, наприклад, Чехії, Польщі і інших, говорять, що це недобре, втрачаються шенгенські там кордони і тому подібне. Але Німеччина приймає такі рішення і вона їх виконує. Тому потрібно мати дійсні документи при в'їзді в Німеччину. За даними Федеральної поліції, з січня по липень 24-го року до Німеччини намагалися потрапити 34 тисячі мігрантів. Близько половини відмовили у в'їзді безпосередньо на кордоні. Торік федеральна поліція затримала на кордоні 127 тисяч осіб, які хотіли потрапити до Німеччини без дозволу. Чверть не пропустили безпосередньо на кордоні. Я нагадую, що це вибіркова зупинка, тобто це не зупиняються всі, там мільйони переїжджають. Але ось вибірково вони зупиняли і перевіряли таку кількість громадян різних країн, в тому числі, звичайно, що і українці. Щодо в'їзду на територію Німеччини і документах, що пишуть? Для українських біженців у травні продовжили спрощені правила в'їзду до Німеччини. Громадяни України та громадяни третіх країн, а також біженці без громадянства з постійним правом на проживання в Україні зможуть в'їжджати на територію Німеччини без посвідки на проживання до 31 грудня 2024 року. Це на даний момент. Лише громадяни третіх країн та особи без громадянства, які не мають посвідки на постійне проживання в Україні, повинні мати візу чи німецьку посвідку на проживання. На урядовому порталі для біженців в Німеччині написано, що українська ID-карта зразка 2015 року до 23 лютого 2025 року визнається як заміна паспорта для перетину кордону та перебування в Німеччині і інших країнах ЄС на 90 днів упродовж періоду в 180 днів. Якщо дуже по-простому, щоб не мати проблем при в'їзді в Німеччину, з будь-якої країни ви би не їхали, вам потрібні мати дійсні документи. Якщо біометричний паспорт протермінований, не маєте вже там днів по безвізу, на жаль, вас можуть перевірити і вас не пропустять. Те саме стосується і інших документів. Тобто з протермінованими документами вас можуть завернути назад. Ну, такі реалії життя, це вже не один раз повідомлялося, і я вже не один раз отримав такі повідомлення від українців, яких не пропускали. Ну, так було, і так є, і так буде. Тобто, німецька поліція реально перевіряє, якщо ж немає підстав, немає правильних і відповідних документів, і вони ще й протерміновані, на жаль, вас можуть повернути назад.
Це при тому, коли вас перевірять. Звичайно, я говорю, що це вибіркова перевірка, тому можуть і не перевірити. Також хочу ще поділитися іншою новиною. В Чехії змінили важливу умову для продовження тимчасового захисту для українців. Що мається на увазі? У Чехії змінили умову продовження тимчасового захисту для тих, хто має візи до Канади та Британії. Статус анулюють лише у разі поїздки до цих країн. Однією з умовою утримання та продовження тимчасового захисту у Чехії була відсутність відкритих довгострокових віз до інших країн. До таких віз відносилися канадські візи В1, видані після 10 лютого 2023 року, або всі візи Ukraine Scheme, видані Великою Британією. Тепер канадські та британські візи не є перешкодою для продовження захисту, якщо людина не використовувала їх для поїздки. Тобто, якщо ви відкривали візи, маючи захист в Чехії, але не їздили ніколи по тих візах, тобто в Канаду не їздили, в Велику Британію не їздили, не використовували, то там все гаразд, все нормально, вам ніякого захисту ніхто анульовувати не буде, все добре. Але якщо ви користувалися тими візами, їздили в ті чи інші країни, на жаль, продовження тимчасового захисту під великим знаком питання. Візи з позначкою В1, видані після 10 лютого 2023 року, будуть перешкодою для продовження та отримання тимчасового захисту. Якщо візу було використано для поїздки до Канади, про що свідчать штампи в'їзду, йдеться на офіційному ресурсі. Якщо тимчасовий захист раніше анулювали через наявність канадської візи, можна подати повторну заяву на його отримання. Тобто неможливо його продовжити. Так пояснюється на порталі. До речі, я поділюся посиланням в описі під цим відео, ви зможете самостійно прочитати, якщо виникають якісь додаткові запитання. Офіційна сторінка, читайте, будь ласка, на здоров'я. Участь у програмі США United for Ukraine не перешкоджає продовженню тимчасового захисту. Наявність VCTOR, візи, виданої Великої Британії з терміном дії до 6 місяців, максимум на 183 дні, не перешкоджає продовженню тимчасового захисту. Ну і так підкреслюється, українців попереджають, що довгострокова віза, отримана в інших країнах, досі є перешкодою для продовження та отримання тимчасового захисту у Чехії, якщо віза була використана для подорожі і перебування в країні, яка видала цю візу. Ну, тобто, якщо ви використовували довготермінові візи інших країн, то шкода, але в Чехії можуть вам не продовжити тимчасовий захист. Якщо ж ви їх не використовували, а мали просто, або не мали, тоді взагалі без проблем. Тоді все гаразд. Ну, ось таке попередження від Чехії для українців, які там перебувають. Друзі, також хочу наголосити, що в описі під відео є посилання на мій Instagram і на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх разом запрошую, приєднуйтесь, підписуйтесь, будете знати більше. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою та не забудьте підписатися на канал. Це дуже важливо. Дякую вам всім. Слава Україні, дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу. Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.